не хотіть. В руці мається. Ага, це годинник металевий. Він ще йде. Можемо бачити, що годинник ще працює. Ось так відлік часу від життя до смерті. Свідомо обороняли тут, щоб хлопці могли відійти, тому що тут їх в полукільце взяли, прижали до дороги і треба було виходити. Німці. Росії. Росія зробила для нас таку велику біду. Вона почала війну проти нас, знищувала наші міста і продовжує знищувати наших людей. Але ми залишаємось людьми навіть у такій ситуації і забираємо тіла військових. Першого. Готовились. Раз, два, потягнули. Стоп, ждем 10 секунд. Все, подъем. Перевіряємо шию на наявність особистих розпізнавальних знаків. Є якийсь хрестик чи що. Мається отакий великий хрестик. Інша сторона на правій гомівці роблять. Вони повинні повернутися додому, повертаються додому саме загиблою.